Чкалова, 93. Відсьогодні 18 тисяч городян зможуть отримувати тут медичні послуги. Я обслуговувалась в 3-й поліклініці. Географічно я близько. Якщо раніше я могла подумати, йти не йти, ось, а зараз тут все поруч. Тим паче в нас дуже гарний сімейний лікар. Помимо прийому сімейних лікарів та педіатрів, тут будуть проходити, тут у нас буде працювати кабінет профілактичних щеплень, де будуть отримувати щеплення дитяче та доросле населення згідно календаря щеплень. Тут буде функціонувати кабінет оглядовий кабінет для жіночого населення. Тут буде працювати у нас фізіотерапевтичний кабінет, де будуть призначати сімейні лікарі процедури фізіотерапевтичного профілю і будуть отримувати лікування. Поки заклад ремонтували, пацієнти отримували медичні послуги у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3, який знаходиться на вулиці Шосейній. Тепер сімейні лікарі та інший персонал працюватимуть у відремонтованому приміщенні. Тут існує електронна черга пацієнтів, відпрацьовані весь набір приміщень, який необхідний для надання первинної медико-санітарної допомоги населенню. Обслуговуватися амбулаторія буде близько 18 тисяч населення мікрорайону, яке проживає поряд. Враховуючи довгостроковість ремонтних робіт, підряднику заплатять майже вдвічі більше від запланованого. Цьогоріч це друга відкрита сімейна амбулаторія. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.